Доставила бюлетені і на окружну виборчу комісію номер 127. Відповідно до встановленої процедури, після того, як пакунки з виборчою документацією занесли, 24 члени ОВК перерахували бюлетені, а потім розписались в їх отриманні. Бюлетені приїхали сьогодні вранці. Як нас і попереджала Центральна виборча комісія, близько 10-ї години машина вже була тут. Були члени комісії у достатній кількості для кворуму, для прийняття цих бюлетенів. Все відбулось у плановому режимі. Порушень не було, все пройшло більш-менш нормально, були деякі нюанси з затримки, але в цілому для цього процесу все відбулося майже ідеально. Після цього всю документацію занесли до кабінету на першому поверсі Заводської районної адміністрації та опечатали. Поставили охорону. На окружну виборчу комісію номер 127 доставили 146 149 бюлетенів. Після цього ми провели одразу засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили. Після цього ми одразу провели засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили сам факт отримання бюлетенів. Відповідно, сповістили Центральну виборчу комісію. В принципі, наразі ось весь цей процес. Основна робота почнеться у четвер та п'ятницю. Це коли ми будемо передавати ці бюлетені дільничним виборчим комісіям. Там буде складніше. 125 дільниць, і ось їм за два дні потрібно приїхати всім. До нас входить Очаківський, Миколаївський, Заводський район. У нас є дільниці навіть на Кінбурнській косі. У мене є дані, що вже отримали бюлетені на 128-му окрузі, більше ніж 164 тисячі бюлетенів, точніше, якщо можна сказати, 164-251 бюлетень, а на 127-му окрузі отримали 146 тисяч 149 бюлетенів. Це точна цифра за даними комісії. Нам повідомили, що на 132-му окрузі о 16-й годині вже розпочалося засідання комісії, і, вірогідніше за все, вони там будуть отримувати. Відомо, що вже доставили бюлетені в Баштанку, так що процес по області триває. До маленької дільниці входить 500 людей, до середньої – 1500, і від 1500 – велика дільниця. Наприклад, на останню надають 4 пачки по 500 бюлетенів з запасом 0,5%, якщо його зіпсують. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.